24-ту річницю з Дня Незалежності України та День державного прапора в Слов'янську планують відзначити масштабно низкою святкових заходів. Аби додати урочистого колориту міським вулицям та скверам під час державних свят, виконуючий обов'язки Слов'янського міського голови підписав розпорядження про розміщення державної символіки на адмінбудівлях Слов'янська та фасадах міських установ і організацій. Головні урочистості в нашому місті проходитимуть 23 і 24 серпня. Проте вже зараз в бібліотечних установах та закладах культури Слов'янська проходять традиційні тематичні заходи, книжкові виставки та уроки державності. Почала роботу в центральній бібліотеці виставка історичного портрету «Вони жили для України». Організатори цієї виставки – це Слов'янське міське об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. В краєзнавчому музеї до Дня Незалежності України працює експрес-виставка «Єдина країна», а також продовжує працювати виставка, яка має безпосереднє відношення до боротьби за незалежність, за територіальну цілісність нашої держави. Це виставка «Слов'янськ 2014. Окупація та звільнення». Виставки працюють до кінця серпня. Загальноміські масові заходи в Слов'янську розпочнуться 23 серпня. О 9-й годині відбудеться урочисте підняття державного прапора України на флагштоці біля адміністративної будівлі Слов'янської міської ради, після чого на центральній площі міста стартує патріотичний флешмоб. О 9:40 урочистою ходою з нагоди відзначення Дня державного прапора України учасники церемонії вирушать центральними вулицями до будівлі СБУ, де о 10-й годині заплановане покладання квітів до меморіальної дошки Герою України посмертна Володимиру Рибаку. О 12-й годині усіх мешканців та гостей Слов'янська запрошують приєднатися до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими у боротьбі за незалежність України. Ввечері о 17-й годині від стоянки міської ради стартує автопробіг по місцях загибелі військовослужбовців сил АТО. Найбільш насиченою та колоритною обіцяє стати святкова програма безпосередньо у День Незалежності держави. Урочистості розпочнуться зранку. О 8:30 ми збираємося на центральній площі міста і святковою ходою йдемо вулицею Шевченка до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, де відбудеться урочистий мітинг о 9-й годині. О 10-й годині, 24 серпня, відбудеться велопробіг стежками Олекси Тихого. Організатор заходу товариства імені Олекси Тихого разом з низкою інших громадських організацій Донеччини за підтримки голови Донецької облдержадміністрації Павла Жебрівського та за сприяння виконуючого обов'язки Слов'янського міського голови Олега Зантова. Старт буде кільце Семенівки о 10-й годині. Маршрут Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка. Крім того, стараннями місцевих ентузіастів на День Незалежності країни епіцентром креативних задумів та корисних розваг у Слов'янську стане міський парк культури та відпочинку. В рамках фестивалю «День народження країни» організатори запрошують жителів та гостей міста відвідати численні тематичні простори, які працюватимуть з 11 до 22 години. Не менш цікавою має стати вечірня загальноміська програма, яка тішитиме відвідувачів на центральній площі Слов'янська. 16 години до 22 години комплекс заходів присвячений святу. Це виступи рок-гуртів міста, фестиваль танцю, концерт творчих колективів міста, ігрова програма для дітей, також Донбаська фабрика «Зірок» другий тур, виступ кавер-групи «The Bosch» з міста Суми і на завершення молодіжна дискотека. Аби якомога більше жителів та гостей міста 24 серпня змогли відвідати святкові заходи в Слов'янську, подбали про подовження режиму роботи міського авто та електротранспорту. Обов'язково перейдемо графік рухання тролейбуса на час, на півтора, скільки буде необхідно. Розпечаточку зробити А4-го, графік роботи на 23-24-й, прямо в салоні розмістити. Управління економіки, транспортне відділ. Підготовте ще раз маршрутникам, ну, телефонограми з візі з 23-24-м, проведення мероприятий теж продліть, або підтвердіть наличие автобусів на маршрутах. От іменно в цей період 21-22.